Слава Ісусу Христу! Переживаємо 14-ту звичайну неділю. Послухаймо Євангелія на сьогодні. В той час Ісус заговорив: «Я прославляю Тебе, Отче Господи, неба і землі, що Ти затаїв це від мудрих та розумних, і що відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі було до вподоби. Все передане мені, моїм Отцем, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем. Тож знайдете полегшу душам вашим, ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий». Слово Господнє, слава тобі, Христе. Радійте, говорить сьогоднішнє Євангеліє. Легко сказати, радійте комусь, хто перебуває в радості, в здоров'ї, хто оточений опікою. Але наскільки важче сказати «радійте комусь, в кого є сотні негараздів, в кого є сотні проблем». Радійте тому, що Господь є присутній. Він є поруч, Він ніколи не покидає. Так Він знає все про нас. Він знає все, що відбувається в нашому житті. Тому Він сьогодні говорить до кожного з нас: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, я облегшу вас». Втомлені і обтяжені. Більшість з нас, хто слухає сьогодні зараз цю Євангелію, це 7-8 годину ранку. Ми тільки прокинулися. У нас ще, можна сказати, є повно сил, повні енергії. Перед нами ціла неділя, ми готові працювати. Чи ми є втомлені? Чи ми є обтяжені? Так. Ми є втомлені нашими проблемами. Ми є втомлені нашими страхами. Ми є втомлені нашими переживаннями. І Господь говорить: «Прийдіть до мене і візьміть ярмо». Яке ярмо? Це є хрест. Наскільки відрізняється молитва Ісуса Христа від моєї молитви? Ісус Христос починає відразу дякувати, а я зазвичай відразу починаю щось просити про здоров'я для моїх близьких, для рідних, за того, хто просив мене про молитву. Забуваю, що все, що Господь дає, є благодаттю. Про це, зрештою, говорила свята Тереська. Не забуваємо, що все, що маємо, це є від Бога. І ми є запрошені скуштувати цієї доброти, що Бог – це не є якийсь банкомат, Бог – це не є карітас, Бог є тим, хто прагне постійно даватися кожному з нас. Свята Тереська від дитятка Ісус запитала, чому ми так мало отримуємо, і відразу давала відповідь: тому що мало просимо. І зрештою Святе Писання говорить: бо погано просимо. Про що я прошу? Як я прошу? Чи я прошу в простоті серця, так як мала дитина? Мала дитина, коли щось їй потрібно, вона знає, що таке психологія, вона знає, що таке маніпуляція. Вона свого доб'ється. Ні, ніхто не має подумувати, що ми маємо маніпулювати Богом. Але ми маємо ставати в простоті і добиватися свого. Через простоту серця. Подивімося, Ісус сьогодні говорить: «Вчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем». Ісус Христос не говорить: «Вчіться, Отче наш». Не говорить: «Вчіться, постите». Але говорить: вчитися одного, бути сумирним серцем, бути покірним серцем. Тобто серце, яке буде постійно з'єднане з Богом. Святий апостол Павло пише, що Ісус Христос принизив самого себе і став слухняним, слухняним аж до смерті. Людина покірна ніколи не надимається, ніколи не показує свої вищості, ніколи не хвалиться. Людина покірна, вона постійно віддає все Богові. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий. Ярмо в Старому Заповіті – це право, яке було дуже важким до виконання. Ісус Христос перемінює це право. Перемінює, пам'ятаємо, 613 заповідей, перемінює двома правами любові, двома заповідями любові. Ісус перемінює право на любов. А що може бути прекрасніше за любов, яку оспівують стільки митців, які описують стільки книг? Але правдиву любов може показати лише той, хто кохає, а правдиво кохати може лише Бог. Він не лише говорить: «Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені», а Він приходить, приходить в мою втому, приходить в моє переживання, приходить для того, щоб наповнити кожного з нас. Під час однієї трансляції папі Бенедикту XVI, 7-річна дівчинка з Японії, яка отримала травми внаслідок землетрусу і цунамі, задала запитання, чому вона і інші діти повинні відчувати страх. Папа Римський відповів: у нас немає відповіді, але ми знаємо, що Ісус страждав, як і ви. І він далі додав, що молиться за всіх японських дітей. І наступне запитання задала італійська мама:
якої син перебував довший час в комі, і вона запитує, чи її син щось відчуває. І папа говорить: «Це нагадує гітару, струни якої порвалися, і тому ніхто не може на ній грати. Інструмент тіла такий же крихкий, вразливий, і душа не може грати, тобто говорити, але вона все ще присутня». Власне, це є тягари, які бере Ісус Христос. Ісус Христос входить в середовище цієї японської дівчинки. Ісус Христос входить в цю родину, в цю сім'ю, де дитина довший час є в комі. Ісус Христос не перемінює навіть ці хвороби, але Він дає силу цій японській дівчинці йти вперед. Він дає силу цій матері кожного дня прокидатися, брати цей хрест і нести його до кінця. Сьогоднішня Євангелія заохочує нас для того, щоб ми стали малими в Христі. А хто є той малий, хто цілковито вміє довіритися Богу, так як довірялися багато святих? Але Бог не хоче, щоб я був копією, клоном святої Терези, святого Августина, святого Домініка. Господь хоче, щоб я був ідентичністю, повною надії, довіри до Бога. Правдивого миру можемо навчитися лише тоді, коли будемо вдивлятися воскресло. Потрібно прийти до Господа, потрібно прийти і взяти ярмо разом з Ним, вчитися від Нього. Бо Господь говорить: «Вчіться від мене, бо я є лагідний і сумирний серцем». Сьогодні маємо День Господній, неділю. Маємо більше часу, щоб задуматися над цим Божим Словом, але прагну також задати одне запитання – хто є моїм фаворитом? Чи моїм фаворитом є Христос, чи хтось інший? Якщо хтось інший, то не дивуємося, що певні речі підуть не так. Можливо, потрібно виставити певну ієрархію цінностей. Господь прагне навчити нас правдивого життя. Він нічого не прагне забрати. Вчитися від Христа. Але чого вчитися? Вчитися лагодності. Лагодності серця. І Господь сьогодні говорить до кожного з нас: «Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас». Сьогодні, зараз і тут.